Він скромний пенсіонер, який працював водієм автобуса, проте не побоявся ціною власного життя спробувати захистити поліцейських у 2016-му. Валерій Тимонін намагався затримати Олександра Пугачова, якого визнали винним у вбивстві Артема Кутушева та Ольги Макаренко. Тоді на автовокзалі Пугачов хотів сховатися. Тимонін заблокував йому дорогу своєю автівкою та встиг залишити вмятину на транспортному засобі. Ця деталь допомогла пізніше знайти зловмисника. Але сміливому водієві довелося від'їхати, коли Олександр Пугачов наставив на нього пістолет. Тепер Валерій Тимонін опинився у біді сам. Йому діагностували онкологічне захворювання. Про це повідомила прес-офіцер управління патрульної поліції у Дніпропетровській області Людмила Копеленко. Вона закликає всіх небайдужих здати для нього кров будь-якого резусу. Її приймають у міській лікарні номер 4 на вулиці Ближній, 31. Забір відбувається у понеділок та середу з 8:30 до 11:00. Варто зазначити, для Валерія Миколайовича Тимоніна.